Софія спробувала себе в ролі майбутніх рятувальників. Для учнів навчального закладу номер 98 пожежники Сихівського райвідділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Рятувальники розповіли школярам про дотримання правил пожежної безпеки в побуті та порядок дій під час сигналу тривоги. Нагадали дітлахам про те, як слід діяти, якщо вдома розбився медичний термометр, і що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет. На завершення зустрічі учні в бойовому одязі гасили умовне займання за допомогою справжнього пожежного обладнання. А найбільш спритні юні пожежні мали можливість позмагатися в конкурсі на влучність і отримали заохочувальні призи від вогнеборців.